Так, це у нас їдальня, відповідно, у нас позиції обладнані. Добре, ну їдальня ще краще. Якщо солдат накормлений нормально, відповідно, він може і воювати, і тримати позиції, оборону і так далі. От у нас є який повар, відповідає за харчування, він зараз вам розкаже більш детальніше. Так, це наша столова, заходіть, будь ласка. Помилань, сходи. Все те саме майже, що українці. З дерева все красиво. Тут є хлопці якраз обідають. І дівчата. Це наша кухня. Тут ми готуємо якраз сніданок, обід, вечерю. Згідно розпорядку дня. Перший приготовлений суп з макаронами і з м'ясом тушонкою. На другий готується горох і з підливою і салат з капустою, цибулею і моркви. Є чай, є кава, навіть львівська є кава, сік, ну, компот таке робимо. Ви взагалі десь раніше готували чи ні? Так, да, два рази в АТО. Все в АТО. Дуже смачно. Ну, що можна сказати? Хлопці молодці. Якщо б був кав'ярні, я б залишив чиві. Все кажуть, супер. Та й добре.